Пробне тестування перенесли вперше за всю історію проведення ЗНО. Проте рішення було правильним, вважають організатори тестування. Проблем з доїздом до пунктів у мешканців райцентрів чи тернополян не було. А от дістатися засніженими дорогами із сіл до пунктів тестування було малоймовірно. А це близько 60% зареєстрованих. Тож, аби не залишати абітурієнтів без можливості пройти пробні тести, перенесли дату проведення – з 23 березня на 6 квітня. Воно відбудеться 6 квітня, і ті запрошення, в яке вказано дату 23 березня, будуть дійсні. Не потрібно нічого передруковувати, нічого міняти в даних запрошеннях на пробне тестування. Всі пункти, всі адреси пунктів тестування залишаються тими самими. Більше того, залишаються тими самими і персонал пунктів пробного тестування, ті, що були 23 березня. 30 березня на Тернопільщині діятиме 19 пунктів тестування, 4 з них в обласному центрі. Пробне ЗНО розпочнеться об 11 годині, тож організатори радять прийти заздалегідь. Після завершення тестування кожен учасник отримує тестовий зошит та бланк з правильними відповідями. Не потрібно з собою мати ніяких додаткових засобів зв'язку або інформації з того чи іншого предмету. Не можна користуватися довідниками, не можна користуватися. Потрібно прийти лише із своїми знаннями, потрібно прийти з ручкою і документами. Документ, який засвідчує особу, паспорт або свідоцтво про народження, запрошення роздруковане з персональної сторінки на сайті Івано-Франківського центру і відповідно квитанцію про оплату за пробне тестування.